Всім привіт, друзі! Ви любите аніме? Я його обожнюю. І зараз я буду збиратися до кінотеатру і буду дивитися аніме «Вбивця демонів». Я вже одягнулася. Подивіться, що в мене є. Є катана як у Шинобу і моделик у Шинобу. Красиво ж? Масі-масі! Ватасі вакоча Шинобу. Арара! Це мій знайти саму популярну фразу у Шинобу. Не знаю. У мене є велика катана. Так і маленька. І з мамою зробили їх. А, і ще в мене. Дивіться, Незуко. Незуко мені. Це про саме моє любне аніме. Я вже задивилася фільм. Він дуже класний і цікавий. Рекомендую. І знаєте що? Після фільму мені мама купила, дивіться, Таміока таку іграшку. Ціла колекція. І ще канал. І подивіться цей фільм. Він дуже цікавий. Вам точно сподобається. Друзі, я вже приїхала додому. Ще раз кажу, фільм дуже цікавий. Пропоную. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім до зустрічі!